крупноплідна, не перекладається як великоплідна, а так крупноплідна і кажеться, і пишеться. Це сорт селекції Мелітопольської дослідної станції. Є широко відомим розповсюдженим сортом давньої селекції. Достоїнства сорту – висока врожайність, ми бачимо нагрузку врожаєм, і великоплідні пізнього строку достигання, пізніше в місті Мелітополі сорту немає строку достигання, і дуже великоплідним є сортом. Зараз плоди ще не достигли, вони ще нальються і набудуть темно-червоного забарвлення. Достигання плодів – це третя декада червня, в цьому році буде близько 28 червня. Так от. Дуже великі плоди, 10-12 грамів, може більше бути. Сорт є прикрасою кожного приватного господарства і для виробництва у великих масштабах.